Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день онкохворої дитини. У столиці до цієї дати презентували соціальний проект «Життя починається знов». 15 дітей розповіли свої історії, як боролися за життя і врешті перемогли рак. Анастасія Старовойт познайомилась з маленькими героями. У цьому центрі вони живуть і одужують разом зі своїми родинами. Сьогодні діти, яким вдалося побороти найтяжчі форми раку, діляться своїми історіями. 13-річна Оля, дізнавшись, що в неї онкологія, попросила принести її в палату «Баян». Тоді вона грала і чекала свого одужання. Тепер розуміє, це випробування зробило її сильнішою. Я не уявляла ніколи те, що я можу захворіти. І ця хвороба дала мені нові сили. Я розумію, що якби я не захворіла, я не була такою людиною, якою я є зараз. А от Юля про хворобу пам'ятає зовсім мало. Пригадує реанімацію, волонтерів і ляльки, які їй дарували після кожної тяжкої процедури. А ще заборону лікарів танцювати. Але бажання жити і займатися улюбленою справою перемогли недугу. Я завжди кажу собі, якщо в мене якась ситуація складна, я кажу, треба з усього знаходити радість. Я колись недавно читала книгу «Поліанна», і та дівчинка з кожної складної ситуації знаходила радість. І я пішла по її приміру. Зібрати тих, хто переміг онкологію саме в день онкохворої дитини, було знаковим рішенням. Цей день зазвичай говорить про сум, про жаль, але повірте, цим дітям не потрібен цей жаль. Їм дуже потрібна наша підтримка і їм потрібна надія. І ці світлини, ці діти, які з тих світлин дивляться такі очі повні життя. Незвично, коли твоя фотографія стоїть посеред центру кімнати і її фотографують. Зараз Оля радісна і на фото, і у житті, хоча позаду в неї 9 місяців боротьби з раком крові. Каже, усміхатися саме в цей період її навчили люди. Люди, які ось посміхалися постійно, які, ну, по яким видно було, що вони добрі, щирі та відверті з тобою. І тобто, і можна сказати, що саме для цього, ну, якби і хочеться жити, щоб надихати інших. Їхні фото тепер прикрашатимуть центр, а життєві історії надихатимуть інших на одужання. Тим, хто понад усе прагне одужати, радять щомиті боротися за своє життя. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».